9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Попередня доба на передовій минула без втрат серед особового складу Збройних сил України. Однак бойовики не припиняють обстрілювати позиції військових. Напередодні російські найманці 7 разів порушували режим тиші, накривали вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів і іншої стрілецької зброї. Атаки зафіксовані неподалік Водяного, Старогнатівки і Лебединського. 5 високопосадовцям Міноборони оголосили підозри. Про це заявив директор Державного бюро розслідувань Роман Труба. За його словами, чиновники причетні до закупівлі неякісних речей для Збройних сил за завищеними цінами. Зокрема, це бронежилети, які пробиваються кулями, а також намети, непридатні для проживання. 31 січня цього року було оголошено тендер, а в подальшому і проведено закупівлю 20 тисяч бронежилетів Corsair M3S-1-4 на суму 176 мільйонів гривень. В березні, а також в квітні цього року, коли проводився відбір зразків бронежилетів, а також подальше їхнє приймання працівниками Міністерства оборони, було виявлено, що ці бронежилети не відповідають технічним вимогам. Контрольно-пропускний пункт «Каланчак» на адмінмежі з окупованим Кримом тимчасово припиняє роботу. Його через потребу ремонту закривають на тиждень до 15 листопада. У штатному режимі працюватимуть Чаплинка і Чонгар. 2/3 Кропивницького залишилися без тепла. Підприємство, розташоване неподалік південно-західної котельні, почало ремонтні роботи на своїй гілці газогону, хоча не мало на це жодного погодження чи дозволу, повідомив міський голова Андрій Райкович. Як наслідок, пошкодили трубу середнього тиску, тож Кіровоградгазу довелося вимкнути котельню. Сьогодні комунальники обіцяють відновити теплопостачання. Серед міста столиці біля метро Олімпійська ліквідовують аварію на тепломережі. Через це тимчасово змінили маршрути громадського транспорту. Напередодні там прорвало водогін з гарячою водою і провалився асфальт. Дорогу залило окропом, а в провалі застрягли 2 автомобілі. Минулося без потерпілих. Інцидент трапився через зношеність тепломереж. Лише місяць тому на цьому ж перехресті вже лагодили порив труби. В уряді презентували фінальний варіант держбюджету 2020, який подадуть до другого читання в парламент. Тож, кому наступного року житиметься краще, а кому доведеться затягнути паски, про це у матеріалі. Без учительських зарплат у 4 тисячі доларів, але з новими дорогами, станціями швидкої допомоги і дешевими кредитами. 2020 року Україна на широку ногу не житиме, але економіка впевнено зростатиме, наголошують в уряді. Ми пов'язуємо вирішення всіх основних проблем, з яким зараз стикається українське суспільство, з економічним зростанням. За підсумками там 5-річного нашої роботи, в Україні не повинно залишитися людей, які отримують менше, ніж реальний прожитковий мінімум. Мінімальну зарплату наступного року збільшать на 13% до 4723 гривень. Трохи зростуть пенсії, а от зарплати вчителям лише проіндексують у межах інфляції. Кабмін прагне заохотити молодих вчителів тим, що вони отримуватимуть одноразову виплату у 21 тисячу гривень. Ми платили заробітну плату по кількості дітей, яка значно менша від реалістичної, а означає, просто недоплачували останні 4 роки. Додаємо 2,2 мільярди гривень для того, аби враховувати ту кількість учнів, яка є реалістичною на сьогодні. Це дозволить усім, без виключення регіонам, виплачувати повну надбавку за престижність в розмірі 30%. Збережуть і виплати при народженні дитини та субсидії на комунальні послуги. У нас заплановано 48 мільярдів гривень, і ми не змінювали абсолютно ніяких критеріїв для цієї програми. Курс долара на наступний рік уряд прогнозує в межах 27 гривень, а от доходи в бюджет планує збільшити за рахунок приватизації та легалізації грального бізнесу. Кредити від МВФ у проект кошторису не закладали. Утім, Олексій Гончарук спростував чутки про нібито припинення співпраці із фондом. Чутки про те, що програма заморожена, МВФ відмовився, це просто маніпуляції, яким не слід вірити. Колеги з Міжнародного валютного фонду хочуть бути впевненими в тому, що Україна як держава буде робити все від неї залежне, щоб стягнути кошти
які були втрачені і витрачені платниками податків українськими для вирішення ситуації з проблемними банками. Проєкт бюджету вже подали в Верховну Раду, тож вирішальне слово тепер за депутатами. Олексій Пшемиський, Євген Камінський, телеканал «Інтер». Винуватцем смерті 5-річного Кирила Тлявова є поліцейський. Трагедія, нагадаю, сталася у травні у Переяславі. Як встановило слідство, інспектор на підпитку стріляв для розваги з малокаліберної гвинтівки, але куля відрикошетила від каміння і смертельно поранила хлопчика, який грався неподалік. За словами голови Держбюро розслідувань Романа Труби, особу правоохоронця вже встановлено, проте імені не розголошують. Напередодні детективи оголосили підозри всім затриманим у справі. Результати всіх експертиз доводять, що дитина була вбита кулею, яка випущена зі зброї з відстані 80 метрів, випущена о 15:36, і зробив це інспектор поліції. Справжній паротяг запустили в Черкасах. Цей єдиний в Україні паровий локомотив уже здійснив 2 безплатні рейси до станції Тараса Шевченка. І охочих покататися на ньому виявилося вдосталь. Був серед них і Станіслав Кухарчук. Пара, дим та гучний сигнал. Такий гість на пероні Черкаського вокзалу здивував усіх. Паротяг кінця 40-х років прибув на станцію, щоб, як і 75 років тому, здійснити рейс. Маршрут від Черкас до Сміли і в зворотньому напрямку. Апетит у старенького локомотива звірячий. За 100 кілометрів шляху з'їдає майже 9 тонн вугілля. Пан Ігор тільки й встигає підкидати лопату за лопатою. Вода кипить, піднімає давлення. Цей локомотив випустили ще в 47-му. На залізниці він відслужив аж до початку 80-х. Наразі пасажирський паротяг – єдиний в Україні, який досі на ходу. Його знайшли та повністю відновили 2011-го ентузіасти та працівники депо станції Цвіткове. Слюсар Антон може розповісти ледь не про кожну гайку. Ремонтується і консервірується, розконсервірується. Дивимося за ним. Важка і брудна. Людей мало у нас. Робота важка, у кожного своя определена робота. Хоч і раритет, але нинішнім тепловозам паротяг може дати фору. Він легко досягає швидкості в понад 100 кілометрів на годину. Проїхатись на старожилі зголосилися сотні людей. У перший рейс 4 плацкартні вагони вирушили вщент заповнені. Востаннє Микола Павлович подорожував паротягом 45 років тому. Для нього ця поїздка – нагода згадати молодість. Щоправда, каже, їхати в сучасному вагоні значно комфортніше. Старі були повністю дерев'яні і холодні. Щілини під низом. Серйозно? Або шарфом, або ватою, або дівчата хусточками закривали, щоб не дуло. Пам'ятаєте? Та раритетний у цьому рейсі не тільки паротяг. Щоб додати автентичності, чай у вагонах пасажирам провідники пропонували в підсклянниках. Вони на залізниці з моди не вийшли. Це все, наприклад, новішого зразка. Тут, бачите, він простий, майже немає візерунків, немає нічого. На цьому він більше такий старіший, бачите, тільки візерунки є, і ось його емблеми різні. Поки пасажири насолоджуються мандрівкою, залізничники побоюються, що цей рейс може стати для паротяга останнім. Депо, у якому він зберігається, невдовзі планують закрити. Тож подальша доля локомотива невідома. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Іран розпочинає наповнювати нові центрифуги для збагачення урану. Понад 1000 ємностей розміщено на укріпленому ядерному об'єкті «Фордом», зведеному всередині гори. Про це заявив президент країни Гасан Рухані. Це означає, що попри положення міжнародної ядерної угоди, Тегеран змінює статус цього об'єкта з дослідницького майданчика на виробничий. Це ще один крок Ірану в бік виходу з ядерного договору із світовими державами після того, як президент США Дональд Трамп відмовився від пакту понад рік тому.
За останні півтора місяця Росія направила до Лівії майже 200 військових, щоб відновити вплив у регіоні, пише видання «Нью-Йорк Таймс». Серед найманців – снайпери з групи «Вагнера» – приватної військової компанії, яку пов'язують із Кремлем. Їх ідентифікували за типом зброї. Росіяни воюють на боці колишнього однодумця Муаммара Каддафі – халіфи Хафтара, який намагається відновити авторитаризм в країні. Чинний лівійський уряд на чолі з Фаїзом Сараджем підтримують США та країни Європи. Домовлятися про торгівлю поїхав до Китаю Еммануель Макрон. Французький президент узяв участь у відкритті другої міжнародної виставки імпортних товарів у Шанхаї, через що наразився на шквал критики у себе на батьківщині. Більше розкаже Олена Абрамович. Торговельні домовленості між Китаєм та США можуть добряче вдарити по економіці Євросоюзу. Тож французький президент узяв на себе місію врятувати ситуацію. Сполучені Штати та Китай в найближчі місяці мають нарешті укласти угоду. Ставлячи підпис на документі, сторони повинні врахувати інтереси Європи, наголосив Макрон. Ми вже бачимо наслідки торгового конфлікту між двома найбільшими економіками світу, яких збитків він завдав глобальній економіці. Наразі тривають дискусії, і я сподіваюся, що вони можуть завершитися підписанням угоди. Президент Китаю зі свого боку заявив, світ має нарешті домовитися про якісь базові, прості принципи торгівлі для всіх. Кожна держава має дотримуватися принципу – на першому місці людства, а потім уже власні інтереси. Нам потрібно йти на зустріч одне одному, використовувати відкритіші методи спільної роботи, щоб розширити масштаби глобального ринку. Ці заяви Макрон та Сі зробили під час відкриття китайської міжнародної виставки імпортних товарів. Заходу, який, на думку французького бізнесу, їхній президент мав радше проігнорувати, як і решта західних лідерів. Адже попри гучні заяви, економіка Китаю залишається доволі закритою для іноземців. До того ж, не розв'язана ще низка проблем щодо захисту інтелектуальної власності. Багато бізнесменів, які приїхали зі мною, а це представники деяких великих корпорацій, малих та середніх підприємств з усіх сфер. Усі ці бізнеси – французькі, німецькі, європейські – з нетерпінням чекають, доки Китай виконує дані тут обіцянки. Міжнародною виставкою звіт французької делегації до Шанхая не обмежиться. Останньої миті до програми додали ще й зоопарк. Французи у 2012-му позичили в китайців дві панди на 10 років. Тож тепер дипломати хочуть скористатися потеплінням у відносинах між країнами і спробувати домовитись залишити тварин надовше. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Франція вперше встановить квоти на працевлаштування для іноземців. У Міністерстві праці заявили, обмеження для заробітчан чужоземців набудуть чинності наступного літа. Тоді уряд складе перелік професій, яких вони стосуватимуться. Такі заходи спрямовані на збереження ринку вакансій для французів, а також на привернення виборців, яких перетягують на свій бік ультраправі політичні конкуренти. Кіпр визнав помилки під час роздавання так званих «золотих паспортів» і тепер позбавлятиме громадянства іноземців, які їх отримали. Серед нових кіпріотів виявилося чимало сумнівних осіб, зокрема прибічники азійського диктатора та звинувачувані на батьківщині у шахрайстві і ухиленні від сплати податків багатії. Після цього місцева влада і розпочала перевірку. Острівна держава застосовує схему «громадянство за інвестиції» з 2013 року. Щонайменше за 2 мільйони євро здобувач одержує паспорт країни ЄС і безвізові подорожі Євросоюзу. Окрім Кіпру, таку модель ще практикують Мальта та Болгарія. Британський парламент обрав нового спікера. На зміну одіозному Джону Беркову прийшов його заступник, лейборист Лінсей Гойл. Чого від нього чекати і чи легко дісталася ця посада, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Я запрошую Лінсея Гойла зайняти крісло голови палати. Його силоміць тягнуть на нове місце роботи. Лінсей Гойл виборов право сидіти на цьому підвищенні у парламенті. Звісно, він не пручається. Про цю роботу мріяв, але така давня британська традиція. Готовність до роботи Гойл продемонстрував одразу ж, як і добру обізнаність у правилах палати громад. Ні-ні, без плескання в долоні, будь ласка.
Дійсно, у парламенті заборонено плескати в долоні, хоча попередній спікер і закривав на це очі. Гойлу не доведеться вивчати усі нюанси роботи цього органу. Старшим заступником спікера він працював від 2010-го, тож добре знається на процедурах. Ми мусимо зробити усе можливе, аби панувала повага та толерантність. Їх ми очікуємо від усіх тутешніх співробітників і будемо за цим стежити. Як і обіцяв, я буду нейтральним і працюватиму прозоро. Перемога на виборах далася Гойлу нелегко. Депутатам довелося голосувати 4 рази, щоби визначити переможця серед 7 кандидатів. Тепер новоспеченому спікеру доведеться піти із рідної партії лейбористів, адже ця посада політично нейтральна. Я вірю, що ви, пане спікере, привнесете вашу доброту та розважливість у наші засідання. І цим допоможете нам згуртуватися як парламентові, та як демократії. Бо якби сильно наші погляди не розходилися, ми знаємо, що кожен депутат приходить сюди з найкращими намірами. Новоспечений спікер – депутат із 22-річним стажем. Його батько теж засідав у Палаті громад, тепер працює у Палаті лордів. За час роботи в парламенті Гойл не втрапив у жоден скандал і показав себе поміркованішим та набагато стриманішим за попередника Джона Беркова. Вбраний у знамениту чорну мантію, Лінцей Гойл на правах власника займає головне крісло у парламенті. Я маю честь першим привітати вас із цього місця. Ваша робота буде нелегкою, але я впевнений, що з вашим знанням технічних деталей, великим досвідом та добрим почуттям гумору ви впораєтеся з цією роботою фантастично. Це перший день Гойла на посаді і передостанній у цьому скликанні. Адже парламент розпускають напередодні дочасних виборів. Формально спікер теж бере участь у виборах як депутат, але Гойл спокійно переможе на своєму окрузі, тому що за традицією інші партії не виставляють проти нього суперників. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, британське бюро телеканалу «Інтер». Британські залізничники оголосили страйк, який триватиме майже увесь грудень. У профспілці звинуватили керівництво у скороченні робочих місць і персоналу. З огляду на те, що протест припадає на різдвяні свята, Британії може загрожувати транспортний колапс. Париж теж готується до Різдва. Яскраві новорічні декорації встановлюють скрізь у місті. В одному з універмагів перед відвідувачами ніби розкривається лантух із подарунками від Санти. І на них висипаються гори іграшкових героїв. Мишенята, папуги, курчата. А далі всі персонажі оживають. Загалом 9 сюжетних ліній. Щоб святкові персонажі рухалися, майстри використали понад 150 електричних двигунів. Урочисте відкриття різдвяних декорацій заплановане на четвер. Як розвиватимуться події, дивіться вже в випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.